Ви знаєте, що була презентована ще в прошлому році вам презентація розвитку паркувального простору. Тобто ми це зробили, і в цій стратегії було зазначені основні кроки, які ми повинні зробити, щоб нарешті в Одесі з'явився перший муніципальний паркувальний простір. Тобто сьогодні ми вже в фінальній точці, але що ми зробили? Перш за все, ми розробили, організували схеми організації цього паркувального простору за умови діючого законодавства та за умови сучасних схем та потреб в організації дорожнього руху нашого міста. По-друге, ми прийняли нові ставки паркувального збіру, тобто це було зроблено для того, щоб місто отримувало від паркувального простору додаткові кошти. По-третє, ми прийняли тариф, який дозволить комунальному підприємству ефективно працювати. І сьогодні ми передаємо 12 паркувальних майданчиків, перші паркувальні майданчики в оперування нашому комунальному підприємству «Одестранспарксервіс» для того, щоб вже застосувати цю сучасну модель управління. Тобто у нас ще залишається один крок, нам необхідно буде модернізувати та прийняти нові правила паркування для того, щоб прибрати деякі там неточності, які зараз існують. Але і це ми зробимо. Тобто найближчим часом ми вже будемо нарощувати кількість цих майданчиків, в першу чергу в центрі міста, для того, щоб навести лад в цьому блоці питань.